Майже зрівняли із землею пів штату. Американською Пенсильванією промчало одразу два потужні торнадо. От з-під цієї купи дерева і металу, які до удару стихії були автосалоном, рятувальники дістають дотепер потерпілих. Нині відомо, що їх щонайменше п'ятеро з різними травмами, всіх доправили до лікарні. Синоптики кажуть, автосалон опинився в епіцентрі зіткнення двох вихорів. Поодинці вони встигли зламати десятки дерев, позривати дахи з будинків, перевернути кілька десятків автомобілів, а дротів обірвали стільки, що одразу 8 тисяч осель лишилися без світла.